Привіт! На першому кабельному Іванна Решко. Це музична програма Кліп Тайм. Тож давайте разом слухати найкращі хіти цього тижня. Відкривають наш хіт-парад Чарлі Пут та репер Віз Халіф, які встановили новий рекорд на Ютубі з піснею «See You Again». Вони зібрали майже 4 мільярди переглядів. Кліп знятий для голівудського бойовика «Форсаж 7», який вийшов у прокат 2015 році. На 10-му місці «See You Again». The planes we flew, good things we've been through. Then I'll be standing right here talking to you about another path. I know we love to hit the road and laugh, but something told me that it wouldn't. На 9-му місці пісня про перечуття того самого стану невагомості. Коли навкруги спекотно, всі проблеми десь далеко, і ти заряджаєшся позитивом, красою і ендорфінами на круглий рік, говорить Осадчук. Його пісня «Один день» разом з Кіше залишається в нашому чарті. Динамічна історія кліпу, безліч красивих дівчат, учасниць конкурсу «Королева України 2017». Море і пляж – це і є правильне літо, на думку виконавців. Тож заряджаємось позитивом від Осадчука. Чука та Кіше на 9-му місці. Молодні, чи одразу збагнути? О, ні. О, очі твої, о, ночі такі. Я хочу туди шалені палки, уж мені зірки. Нехай час, що не згасти про нас. Кожен раз ти смуга зграє бас, я співаю пісні. На 8-му місці група з Лос-Анджелеса DNC з піснею «Kissing Strangers», яка була записана з відомою виконавицею Нікі Мінаж. Що стосується Нікі, то в артистки є одне тату. Це китайський надпис на руці «Бог завжди з тобою». Свою першу реп-пісню вона записала у 12 років. Сьогодні зірка сяє разом з багатьма групами і виконавцями в дуеті, як от із групою DNC. Цього тижня вони 8-й в нашому чарті. На 7-му місці співачка Наталка Карпа, яка представила довгоочікуване відео на пісню «Вірна». Спільний з діджеєм Глова трек знімали на березі Індійського океану. Відразу після презентації кліпу «Плюс один» з тією ж командою режисера Леся Панчишина Наталка відправилась на Шрі-Ланку для зйомок нового відео. Півроку вона працювала над треком і відеокліпом, і ось нарешті може представити екзотичну відеороботу за всю історію. Тож дивимось вірну Наталку Карпу на 7-му місці. На 6-му місці Джастін Бібер з піснею «Sorry». Трек став другим в альбомі. Композиція обіцяє стати не менш популярною, ніж хіт співака «Воду і мін». За декілька годин танцювальне відео «Sorry» набрало 2 мільйони переглядів. Тож дивимось Джастін Бібер із піснею «Sorry» на 6-му місці. Ліричний Алексєєв, його пісня «Чувство й душа» сьогодні 5-й в нашому хіт-параді. У ній розповідається про розлучення з коханою назавжди. Мальовничі пейзажі відео знімали в сонячній Каліфорнії. Для зйомок основної частини картини були вибрані локації в заміській частині Лос-Анджелеса. Робота романтична і цікава. На 5-му місці. А ми лічимо вместе з кізами, щоб .
На четвертому місці опинився Дан Балан з піснею «Hold on Love». Виявляється, виконавець любить кругленьких і повненьких дівчат, адже він переконаний, що краса не вираховується в кілограмах. Тому всім фанаткам на замітку, не обов'язково бути стрункими, головне з красивою душею. Хоча в кліпах відомо виконавця зовсім не кругленькі дівчата. Дан Балан сьогодні на четвертому місці. Відкриває трійку кращих кліпів тижня Фейді з піснею «More». Композиція рухлива і водночас романтична. Адже це історія кохання двох людей, які шукають один одного заради об'єднання сердець. Тож дивимось цікаву роботу Фейді з піснею «More» на третьому місці. Срібло отримує американська група Five's Harmony та її пісня «Work from Home», що в перекладі українською означає «працювати з дому». Пісня випущена з їх другого студійного альбому. Відеокліп отримав премію на MTV Video Music Awards 2016 року в категорії «Краща спільна робота». Тож оцінимо дівчат на другому місці. Переможцем цього тижня стає «Tall Dirty» – пісня американського виконавця Джейсона Деруло, що вийшла як другий сингл з його третього студійного альбому. Деруло народився в Майамі, змінив своє прізвище з Десролюкс на Деруло, щоб його легше було вимовляти. Свою першу пісню хлопець написав у 8 років. Займався акторською майстерністю, оперою і навіть балетом. Свою пластичність продемонстрував у новому кліпі. Запалюйте разом з Деруло на першому місці. Shimmy-ya, shimmy-ya, shimmy-ya. Drink, swa-la-la-la. Drink, swa-la-la-la. Swa-la-la-la. Shimmy, shimmy-ya, shimmy-ya, shimmy-ya. Drink, swa-la-la-la. На цьому я прощаюсь з вами. Люблю та цілую. З вами була Іванна Решко. Па-па!